Відверто з лікарем. Сьогодні будемо відверто говорити про козул. І гість нашої студії Іван Тельнов, лікар-пульмонолог. Вітаю, пане Іване. Доброго дня. Що таке козул? Дуже багато людей з недіагностованим хронічним обструктивним захворюванням легень. До групи хронічних обструктивних захворювань відносяться дві хвороби. Це, по-перше, бронхіальна астма, про яку ми з вами багато-багато разів говорили. І така темна конячка – це хронічне обструктивне захворювання легень. Дуже неприємне захворювання, тому що важко піддається лікуванню. На нього якось не звертають уваги на симптоми ані самі пацієнти. Чомусь про це захворювання забувають лікарі, що воно може бути присутнім у пацієнта, не звертають уваги на симптоми, вчасно не діагностують. І ми, на жаль, маємо як велику захворюваність серед населення саме на ці хвороби, так і високу летальність. До речі, це проблема не тільки Чернігівщини, України, це проблема всього світу. Ці обструктивні захворювання легень, вони наразі виходять зараз на третє місце по причинам смертності в усьому світі. Перше посідають серцево-судинні хвороби, серцево-судинні катастрофи, це такі як інфаркт, інсульт, друга онкологія, а на третє місце, на жаль, виходять наші обструктивні захворювання. Чому так замало говорять про них? Що це за прихованість така? Насправді прихованості ніякої нема. Про це говорять. У 22-му році відбувся щорічний європейський конгрес з пульмонології ЄРС. І дуже багато тем було присвячено саме лікуванню хронічно-обструктивного захворювання легень. Насправді зараз всі розробки сучасних інгаляційних препаратів присвячені саме лікуванню хозел. Не стільки бронхіальна астма, скільки саме для хозел. І в цьому році вже вийшла нова клінічна настанова. Є така всесвітня настанова ГОЛД, 2023 року вже вийшла, і там були вже змінені підходи до лікування, так дуже суттєво змінені. Чому про це не говорять у нас в Україні, я не знаю. Про це говорить весь світ, у нас якось от, пульмонологічна служба наша якось трошки відстає. З чим це пов'язано, не можу сказати. Я, до речі, провела такі невеличкі опитування серед своїх дописувачів у Фейсбук і запитала. Два питання поставила, перше про доступні ліки, друге про хозл. Ну, спочатку про хозл. Я запитала, чи знаєте, що це таке? Я не попередила людей з медичною освітою одразу відкривати інтригу, але Ольга Костирка пише: «Вперше чую». Віта Газука, правда, написала: «У курців таке буває часто». Віктор Біляков написав: «Жодного разу не чув про якихось хозлів. Тепер хоч знатиму, що воно таке». Ганна Пушкар написала: «Не чула про хозл». Вадим Балінський написав, що в мене такий діагноз через тютюнокуріння. «Люблю свою хворобу, адже на неї можна списати усе – слабкість, часті бронхіти, іноді легку задуху, живу з нею і звик». І Олександра Пасік пише: «Хозл не обов'язково через куріння. В мене астма, це також туди підходить». І Надія Балінська написала: «У мене такий діагноз, отже…» Хозл. 50 на 50, да. Майже. Отже, трошки пояснимо. Астма є астма, хозл є хозл. Це дві різні хвороби. Не будемо торкатися, є така цікава річ, перехресний синдром, астма-хозл, але ми його не торкаємось, це дуже така рідкісна штука, важка в діагностиці, і говорити ми про неї не будемо. Отже, що є хозл? Щоб всі люди знали, пояснимо трошки картинку. Хозл – це розшифровка: хронічне обструктивне захворювання легень. Хронічне, тобто вилікати його не можна. Що це взагалі таке? Це хронічне запалення в дихальних шляхах, саме в бронхах, яке вражає саме стінку бронха і розвивається в стінці бронха. Завдяки цьому запаленню стінка бронха потовщується, слизова потовщується, виникає спазм гладенької мускулатури бронхів і порушується швидкісний поток проходження повітря по бронхам, в результаті чого пацієнт може відчувати певні симптоми. На жаль, вилікувати це не можна, це можна лікувати, покращувати якість життя і попереджувати прогресуванню хвороби і запобігати ранній смерті. На жаль, вилікувати не можна. Проблема серйозна, і про неї ми повинні говорити частіше, для того, щоб і лікарі звертали увагу, і самі пацієнти звертали увагу. Дописувачі, до речі, були праві в тому плані, що причина насамперед це є тютюнопаління. Так, ну і от чинники ризику розвитку хозл. Да, перше – це тютюнопаління. Тобто всі курці, активні курці, хто викурює хоча б 5-6 цигарок на добу, вже мають ризик розвитку хозел у віці 40+ років. Іноді навіть раніше вже кажуть вчені про те, що ця хвороба помолодшала, тобто вже зустрічаються випадки і у людей молодше 40 років. Тютюнопаління, все, ми пошкоджуємо нашу слизову, розвивається запалення і маємо вже обструкцію. Друга причина – це промисловість. Це вдихання часточок газів, пилу,
будь-чого. Все те, що не повинно потрапляти в дихальні шляхи за нормальних умов. Третє місце доволі цікаве – це продукти згоряння під час приготування їжі. Тобто, якщо не працює витяжка, якщо ви готуєте на грубках, як в селі готують, тобто вогонь, вугілля, дрова і тому подібне, якщо людина готує, немає адекватної вентиляції, і це відбувається протягом тривалого часу, багато-багато років, також може призводити до розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Пане Іване, ви, до речі, сказали тютюнокуріння, а от пасивні курці, ті, хто не курить, але присутні в приміщенні або живуть поруч? Ну, якщо живуть поруч і людина постійно поруч курить, то так, також мають ризик. Також мають. Тобто пасивне куріння також... Також, також може бути ризиком, фактором ризику розвитку цієї хвороби. Хто у групі ризику тоді? Ну, курці, зрозуміло. Перше, перше місце – це курці без прив'язки до професії. Такі професії, як зварювальники, водії, особливо водії вантажівок. Це робітники хімічної промисловості, це робітники зернопереробної промисловості. Там, де є зерно, там, де є зерновий пил, доволі часто зустрічається. Це є працівники птахоферм. Також там, де є працівники ферм, що пов'язано з гербіцидами, пестицидами і тому подібними хімікатами. Все те, що пов'язано з хімікатами і де неналежним чином дотримуються техніки безпеки, тобто не використовують респіратори, всі ці люди мають ризик розвитку цієї хвороби. Кухарі. От ви сказали, якщо на кухні. Кухарі, дивіться, справа в тому, що якщо ми кажемо про кухні сучасні, ті, які є в нас, то вони зазвичай електричні зараз. І ні. Саме продукти згоряння. Тобто це або газ, або тверде паливо якесь. Тобто це не від, наприклад, соняшної олії? Ні. Угу. І от розібратися, кажуть, симптоми і ознаки розвитку. Це одне те саме чи ні? Ні, це різне. Ознаки – це те, що ви не бачите, але можуть побачити інші. Симптоми – це те, що ви відчуваєте і можуть побачити інші. Давайте по симптоматиці спочатку. По симптоматиці. Найчастіше, перше, що може викликати підозру, це хронічний кашель, постійний хронічний кашель. На це, на жаль, не звертають увагу. Чому? Тому що ми звикли чомусь оці післярадянські часи, такий бронхіт курильщика був такий діагноз. Навіть в деяких картках у пацієнтів своїх я бачив, там бронхіт курця. А насправді такого діагнозу не існує. Оцей постійний хронічний кашель вранці з виділенням харкотиння. Може бути і в день. Та людина не звертає на нього увагу, вона каже, я там палю, у мене звичайний хронічний кашель. Другий симптом – це задишка. Задишка під час спочатку значних фізичних навантажень, якої не було раніше. Згодом вона може розвиватися до такої стадії, що людина не може без задишки вдягтися. Це два основні симптоми. Ознаки – це може бути зміна тілобудови, тобто є така штука, зветься емфізематозна грудна клітина. Людина може не помічати, як вона змінюється, але оточуючі можуть помічати. При тривалому перебігу хвороби змінюється вигляд пальців рук. Така штука, як пальці барабанні палички, нігті часові скельця. Блідість шкірних покровів, такий сіруватий відтінок шкіри, синюшність губ. Ну це вже такі прояви, такі дуже-дуже занедбаної хвороби. А от, наприклад, я от читала про симптоматику, вказують ще наростання ознак серцевої недостатності. Це має лікар визначити чи ні? Це має лікар визначити, це звичайно так. Це можуть бути і набряки, хоча не завжди. Насправді, якщо у нас не працюють легені достатнім чином під час обструкції, обструктивних хвороб, то його роботу починає виконувати, ту частину роботи, яку повинні виконувати легені, починає виконувати серце. Збільшується навантаження на серце, і, на жаль, воно теж не має вічного ресурсу. Звісно, в деякі моменти трапляється як хронічна серцева недостатність за легеневим типом. Виникає легенева гіпертензія, виникає недостатність кровообігу за правошлуночковим типом. Так і може настати гостра серцева недостатність. От щодо аритмії, людина ж може відчути її? Людина може відчути. Аритмію, так, людина відчуває. Тобто, якщо аритмія, то це не просто там захвилювалося і от щось не ні, так? Ні, аритмію може людина відчути. Не всі, але відчуває. Відчувають. Ну, більшість відчуває. Ви сказали кашель. Кашель вранці, вночі. Бо коли ми говорили про астму, ви казали, що вона активізується вночі частіше. А от щодо хозел? Щодо хозел, кашель може бути і вранці, і вночі. Частіше у курців він вранці виникає. Він якийсь специфічний, з мокротою чи затяжний? Частіше в більшості випадків це з виділенням харкотиння. І це є один із таких показових симптомів. При погіршенні стану, при загостренні хвороби, кількість цього харкотиння
збільшується зазвичай. Отже, задишка, так? Задишка. Задишка. Кашель із харкотинням, слабкість. Аритмія. Аритмія, можливо, але не завжди. І зміна вигляду пальців, так, на руках? Да, зміна вигляду пальців, але вже такий, це сугубо специфічний, дуже для довготривалого процесу. Основні – це хронічний довгий кашель і задишка. Тоді одразу ж повернемося і до попереднього, і до цього питання. Ми багато разів із вами також говоримо, що симптоми більш-менш схожі один на інший. От щоб зараз люди не схаменулися, покашлювання є, блідість є, зараз задумався, аритмія пішла. Як зрозуміти, що це не воно? От людині самій вдома, щоб не було паніки. Ну, по-перше, не панікувати. По-друге, задати собі питання, а чи не курю лі я? Якщо я курю, то може мені зробити, варто звернутися до лікаря, зробити спірометрію, подивитися. Да, особливо, якщо мені там 40 плюс років, я з цих там 40 плюс років 20 плюс палю, то, можливо, варто перевіритися. До речі, у всьому світі під час, ну, я не сказав би, що так, відзначання там цього дня, там є Всесвітній день Хаузел, він відзначається в листопаді. Багато країн проводять безкоштовні спірометричні обстеження. Тобто є там пересувні ці лабораторії або там в клініках. Може будь-яка людина звернутися, пройти спірометричне дослідження. Отже, це в принципі людина може зробити сама, звернутися до сімейного лікаря, попросити перевірити. Так, функцію зовнішнього дихання. Або пояснити, що чи немає у мене Хозел, перевірте, будь ласка. Да. Да, саме так. І от діагностика, вже кілька разів говорили, діагностувати, діагностика. От ви кажете, якщо невчасно і неправильно поставлений діагноз. Тобто, я так розумію, не кожний лікар може діагностувати? Тоді чому? Кожен лікар може діагностувати. Немає нічого складного в діагностиці цієї хвороби. Просто звернути увагу і все. Зазвичай через велике навантаження на лікарів вони не звертають на це увагу. Коли людина з кашлем приходить декілька разів поспіль протягом, там місяць приходить, другий приходить, третій. Приходить, йому призначають там відхаркувальні засоби, він собі делікується, вони там на деякий час можуть покращити стан незначно. Потім людина просто перестає ходити до лікаря, вона собі кашляє, періодично сама приймає ці відхаркувальні засоби і не звертає уваги аж до моменту загострення та потрапляння до лікарні. Чому ще не звертають? Ну, складного в діагностиці нічого нема, це звернути увагу на те, що пацієнт довго кашляє. Для діагностики використовується простий метод, це спірометрія, дихальний тест, нічого складного він не уявляє собою, швидко такий зручний, 100% в плані постановки діагнозу. Це вимірювання тиску дихання? Це вимірювання швидкісних характеристик дихання. І все? Да. Тобто це так просто? Да. Ще один із методів. Є шкали для діагностики. Це шкала MMRC і шкала задишки КЕТ. І все. Більш нічого складного для встановлення діагнозу і контролю подальшого перебігу хвороби немає. Чи можуть якісь хвороби, хронічні хвороби, призвести до розвитку ХОЗЛ? Або вплинути? Хронічні хвороби до розвитку ХОЗЛ. Цікаве питання. Насправді ні. ХОЗЛ і є сама по собі хронічна хвороба. До розвитку ХОЗЛ ні. Туберкульоз може стати причиною? Може. Варто ще звернути увагу, якщо досі чомусь ставлять діагнози хронічний бронхіт з обструктивним компонентом, якого вже не існує купу років. Якщо у вас там є десь записи в карточці, що бронхіт з обструктивним компонентом, то це такий красний маркер звернутися до лікаря, перевірити функцію зовнішнього дихання і все ж таки дізнатися, що то є астма чи то є ХОЗЛ, і отримати відповідне лікування. Тобто або то, або то. Так. Разом не може бути. Ні, разом не може бути. І як лікують? Як і всі наші хвороби обструктивні, да? За допомогою інгаляторів. Але дуже цікава штука ще одна. Я вже згадував про таку глобальну настанову по лікуванню HAUSL GOLD. В цій глобальній настанові на першому місці йдуть немедикаментозні методи лікування. Це дотримання дієти, це фізичні вправи, легенева реабілітація, здоровий спосіб життя, відмова від тютюнопаління. Вони це ставлять на перше місце, а вже на друге ставлять медикаментозне лікування. Зазвичай це інгаляційні препарати. Хочу одразу сказати, що лікування ХОЗЛ, воно відрізняється від лікування бронхіальної астми. Ті препарати, які зазвичай застосовуються для лікування астми, вони не завжди застосовуються для лікування ХАОЗЕ. Це дещо різні речі, дещо різні види запалення в стінці бронха, і, звісно, що підходи до лікування відрізняються. Але це все одно інгаляційні препарати.
Ну, лікар же має розбиратися, або направити до пульмонолога. До кого направляє сімейний лікар? До пульмонолога. Сам не прописує? Може і сам прописати, питань немає. Ну, якщо він має компетенцію, він розбирається в інгаляторах, це не є якоюсь таємницею, складнощами там. Я от, готуючись до програми, прочитала, що рекомендую ще звернутися, або лікар може направити до фізіотерапевта на процедури. І одним з таких показань є масаж. Гірше не стане, але знову ж таки, ми повинні попереджати, що не кожному пацієнту цей масаж може допомогти, тому що хозел має свої відмінності перебігу різних людей. Є емфізематозний тип, коли розвивається емфізема, є бронхітичний тип, коли переважає саме запалення в стінці бронха. Є ознаки бронхіту. Тому для людей з бронхітом, так, масаж буде корисний. Для людей з емфіземою можна потрапити в халепу, і їм це нічого не допоможе. Я спілкувалася з В'ячеславом Тетеренком, фізіотерапевтом. Він, до речі, був гостем кількох наших програм, де ми говорили про масаж. Хочу одразу зазначити, що ця людина має медичну освіту, і він викладає у вузі. Ну, і я запитала, чи справді є такі види масажу при хозл. Називається він постуральний масаж. Ну, може, людям це нічого не скаже, хоча він так називається. Так називається, це для покращення відходження хрокотиння. Річ дуже непогана. Так от, і я запитала, що це за масаж, яка ціль цього масажу, і от що пан В'ячеслав мені розповів. Завдання масажу в цьому випадку, перш за все, це нормалізація функціонального стану соматичної та вегетативної нервової системи, покращення лімфо- та кровообігу органів грудної порожнини і дихання, а також дренажної функції бронхів і взагалі стимуляція роботи дихального апарату. Виходячи з мети, яка у нас стоїть, масажист, якщо це професіонал або фізичний терапевт, розуміє, що треба робити. Перш за все, це при таких масажах акцент робиться на вібраційні рухи. Тобто вібрація, вона дуже добре стимулює відходження мокроти, іноді провокує кашльовий рефлекс, і людина починає навіть відхаркувати мокроту. Це, якщо коротко, з приводу особливостей масажу. З приводу того, що повинен ще знати масажист, ну, треба враховувати вік та стан хворого, бо інтенсивний вібраційний вплив в ділянці серця не дуже це правильно. Є там свої певні особливості. А також нижні частини легенів, там вже досить близько у нас нирки. Вони теж не люблять вібрації. Ну, то це треба враховувати. Це повинен, перш за все, лікар враховувати, коли призначає масаж. Також фізичний терапевт, який буде призначати масаж, прописуючи рекомендації до проведення масажу. Треба враховувати, що іноді використовують так зване ще дренажне положення під час масажу для саме стимуляції дренажної функції бронхів. То також треба враховувати вік і супутні захворювання людини. Бо якщо це середній вік, як то кажуть, плюс, а буває підвищення тиску артеріального, то не завжди можна таку людину класти з опущеним головною частиною тіла, коли припіднятий таз у нас знаходиться. Бо це може спровокувати надмірний приплив крові до голови, а це теж не є дуже добре. Отже, лікар, прописуючи фізіотерапевта, має зібрати повний анамнез щодо інших хронічних захворювань, так? Звичайно, так. Він повинен розуміти всі показання та протипоказання і надати перевагу. Чи не зробить масаж гірше людині? А якщо гірше, то що буде? Гірше ми отримаємо ускладнення з боку серцево-судинної системи. Як лікар сказав, то так, це небезпечно. Ми масажем стимулюємо кровообіг. Якщо ми кажемо про постуральний масаж, постуральний дренаж, то це положення людини з нахилом вперед. Головний кінець знаходиться нижче тазу трошки. Це дійсно приплив крові для голови. Якщо є якісь там порушення кровообігу, там церебральні порушення кровообігу, то це може бути дуже небезпечною штукою. Це може бути інсульт? Може бути інсульт геморагічний, може бути розрив аневризми судини головного мозку, яка до цього була не діагностована. Це може бути летальність. Так. От ми коли говорили з паном В'ячеславом, він одразу сказав про серцево-судинну систему і одразу сказав про нирки, що лікар має розуміти. І масажист має розуміти, хто до нього прийшов. Тобто у масажиста також має бути анамнез цієї людини і чітке направлення лікаря. Ну і знову ж таки пан В'ячеслав акцентує увагу на тому, що масажист повинен мати медичну освіту. Він має розуміти, що він буде робити і для чого. От як постраждати можуть нирки, серцево-судинна система, як ви говорили. Ну і акцент він зробив ще от на цьому. Акцентував увагу на загальних протипоказаннях до масажу, які взагалі можуть бути, і які не мають відношення до захворювань органів дихання. Лікар буде ж враховувати перебіг хвороби, стан хворого, наскільки важке загострення, наявність підвищеної температури тіла і так
так далі. Ну, треба ж розуміти, що людина вже такого віку, як я сказав, середній вік плюс, яка досить довго має хронічне захворювання органів дихання, зазвичай вона може мати ще супутні захворювання серцево-судинної системи, бо ці системи пов'язані, і коли одна система в нас страждає і не виконує повноцінну свою функцію, то навантаження лягає на іншу систему, тобто дихальна і серцево-судинна система. Захворювання органів дихання є вже як наслідок захворювань серця, які поступово приводять до збільшення навантаження дихальної системи, вона не витримує, і поступово з'являються проблеми з дихальною системою. Це теж треба враховувати. Тобто не з кожним показником ХОЗЛ ще можуть направити до масажу? Так, звичайно. Якщо ми будемо мати період загострення ХОЗЛ, то масаж буде недоречний. Це є протипоказом до масажу. Якщо перебіг ХОЗЛ стабільний, да, у людини є постійне виділення харкотинів, воно його турбує, воно йому заважає, то так, тут масаж буде доречний, він буде показаний, він покращить стан пацієнта. А чому летальність настає? Що відбувається з організмом? Дуже багато чого відбувається. Це зміна реологічної якостей крові. Це тенденція до згущення крові, так званого. Це порушення системи коагуляції, тобто гіперкоагуляція, утворення тромбів більше. Це порушення лужно-кислотного составу крові. Це порушення газового составу крові. Це якщо тільки ми беремо кров саму по собі. Це порушення з боку серцево-судинної системи. Це розвиток легеневої гіпертензії. Це перевантаження самого серця. А ще така дуже неприємна річ. Справа в тому, що той хронічний процес, який вражає стінку бронхів, який там розвивається в самій стінці бронхів, ті всі запальні клітини, які там приймають участь, вони стоком крові розносяться по всьому організму. Вони можуть вражати як стінки судин, так і клітини міокарду можуть вражати, клітини підшлункової залози. І ми можемо мати купу хвороб супутніх, таких як цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, будь-які інші. Тобто це такий комплекс? Це комплекс. Не можна сказати, що людина помирає лише від ХОЗЛ. Людина помирає від декомпенсації організму всього. Тобто організм вже перестає працювати як єдине ціле. Тобто ХОЗЛ провокує... ХОЗЛ провокує дисбаланс в усьому організмі. Угу. Профілактика ХОЗЛ. Відмова від тютюнопаління. Все? Все. Уникати тютюнопаління і під час роботи в промисловості, що пов'язано з високою концентрацією пила, якихось хімічних часточок в повітрі, обов'язково використовувати респіратор. Це найголовніша профілактика. Якщо ви готуєте на відкритому вогні у себе вдома, повинна бути гарна витяжка і зменшити час приготування їжі. Якщо ви знаходитеся в приміщенні з курцями? Бити курців, уникайте цього приміщення. Отже, слідкуйте за своїм здоров'ям, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря і пам'ятайте, що ХОЗЛ – це смертельна хвороба. Небезпечно. Дякую, пане Іване, за сьогоднішній ефір. Чекаю вас в наступних. Бережіть себе, не хворійте. Відверто з лікарем.